Це багатоповерхівка у Києві. Влітку 2025 року поруч з нею прилетіла російська ракета по гуртожитку, який був майже повністю зруйнований. Постраждав і будинок ОСББ Івана Гонти 7. Вибуховою хвилею винесло всі вікна та двері. Сильно постраждав фасад. Капітальні конструкції залишилися цілими. Правлінню ОСББ вдалося залучити кошти для відновлення будинку з кількох джерел. Більш детально про це поговоримо з головою правління Олексієм Турчаніковим. Після обстрілу вивезли все сміття, забили вікна, двері. Чи було у вас розуміння, що робити далі? Які кроки треба? Тут важливий момент, що навіть питання вивозу сміття і закривання вікон дверей – це було не так просто, як здається. Чому? Тому що це само по собі було цілим проєктом. Тому що в будинку після прильоту в ньому не працював жоден ліфт. І відповідно навіть для того, щоб підняти матеріали або спустити це сміття, це можна було зробити тільки вручну. І ми навіть змонтували, зараз видно на горі, змонтували самостійно лебідку, щоб хоч якось можна було це спускати і піднімати. Щодо алгоритму дій, після того, як перший шок пройшов, перші декілька днів, стало ясно, що треба шукати якісь варіанти. Ми знали про те, що місто Київ допомагає з відновленням будинків, і мер особисто обіцяв з цим допомогти мені з одного боку. З іншого боку, ми знали, що Київ досить повільний в плані бюрократичних процедур. А ми були всередині літа і розуміли, що нам, якщо ми будемо швидко рухатися, ми, в принципі, можемо щось встигнути зробити до зими, бо в будинку з цієї сторони не було жодного вікна МЗК, жодного вікна в квартирі, жодних дверей МЗК. Нам треба було терміново щось з цим робити. Також ми знали, що є благодійні організації. І плюс ми знали про програму «Віднови дім» Фонду енергоефективності. Також ми розуміли, що як не крути, а якусь частину нам доведеться робити за власний кошт, тому що далеко не все і далеко не швидко буде зроблено з того, що нам потрібно. Комунікація з місцевою владою, районною і міською. Чи пояснювали ви вам, який алгоритм дій, що за чим потрібно робити? Алгоритму дії на той момент, коли це сталося, як такого фактично не було алгоритму, яким ми могли б користуватись. Після нашого випадку ми спілкувалися, тут були представники асоціації міської ОСББ, активісти, і я знаю, що план дій подібний, він був розроблений. І зараз в районах Києва проводяться семінари для голів ОСББ, на яких обговорюють, що саме робити. Я навіть на одному з них був і виступав. Сподіваюся, що це допоможе, тому що в перші дні і в перші години люди знаходяться в стресі, і стрес в комбінації з цією невизначеністю означає, що вони роблять якісь непотрібні активності, що вони втрачають цінний час. Для нас це було не настільки критично, але тому що це було тепло ще. Але якщо таке стається в холодну пору року, то тут кожна година і кожен день важливі, щоб якомога швидше законсервувати будинок і зрозуміти, що з ним робити далі. Як ви сформували стратегію відновлення будинку? Тобто визначили, що ми робимо своїм коштом, а де залучаємо кошти благодійних організацій, залучаємо державні, міські програми і так далі? Для нас було зрозуміло майже зразу по результатам спілкування з тими, хто через це проходив, що є якісь роботи, які, наприклад, благодійні організації, є багато благодійних організацій, які роблять це, наприклад, там, вікна чи двері МЗК, чи квартир. Є багато організацій, які цим займаються, тобто знайти когось
буде відносно легко. Є роботи, які можна зробити по відновий дім, в них є теж конкретний перелік робіт, які вони можуть зробити. Є відновлення також квартири. Ми зразу вирішили, що те, що всередині квартир, це відповідальність власника, тому що багато всього по будинку ми не можемо цим ще займатися, як ОСББ. І також було зрозуміло, що є якісь види робіт, які може зробити виключно місто. Наприклад, ліфти. Тому що жодна з цих програм, ані благодійні фонди, ані «Віднови дім» не беруться за відновлення ліфтів. Тому ми, власне, зверталися до всіх, запустили ці всі процеси паралельно. Паралельно йшло обстеження і потім почалось проєктування від міста. З благодійними фондами нам пощастило, тому що для нас буквально за руку заступник голови районної адміністрації привів благодійний фонд, Рокада, який працює з УВКБ ООН, який зразу погодився, що вони зроблять нам всі вікна, двері МЗК. Це близько 120 дверей і півсотні вікон. Це чималий обсяг робіт, вони зараз виконуються. Паралельно ми запустили процес з «Віднови дім», говорили з підрядниками, щоб зрозуміти, що можна зробити в ту суму, яка входить в «Віднови дім». Ми грубо оцінили ще масштаб вартості відновлення, що це буде самостійно оцінили, що це буде від 20 до 30 мільйонів гривень. Було ясно, що в «Віднови дім» це все не вміститься в 10 мільйонів. Тому по «Віднови дім» ми пріоритизували відновлення фасаду, як мінімум частини фасаду, найбільш пошкодженої от з цієї сторони, яка якраз в цю суму вкладається. І також ми вирішили, що 10% цієї суми, 2,5 мільйони гривень, ми зробимо внеском і зберемо їх на рахунок, окремий рахунок ОСББ, щоб мати можливість зробити ті роботи, які ніхто крім нас не зробить, або ті роботи, які треба зробити терміново. Що зараз робиться в будинку? Які відновлювальні роботи? Що ви вже зробили і що ще плануєте найближчим часом зробити? На сьогодні ми своїми силами відновили один ліфт. Це наш був важливий пріоритет, тому що без працюючого ліфта практично неможливо робити інші роботи по відновленню. Це дозволило нам, наприклад, застеклити квартири і зараз стеклити місця загального користування. На сьогоднішній день закінчується монтаж вікон і дверей місць загального користування по програмі УВКБ ООН. Частково відновили хол, тому що там були знесені, зруйновані стіни, які ми перебудували заново і відновили вхідну групу. Частково своїми силами замінили двері, ті, що були на вулиці, і двері технічних приміщень, які повиносило, щоб на зиму захистити технічні приміщення і обладнання. Також котельня, був в будинку і дахова котельня. Як бачите, частково відновили навіть благоустрій. Те, що стосується електрики, водопостачання, газопостачання, там були відносно дрібні проблеми, які ми вирішували також по ходу. А те, що плануєте зробити найближчим часом ще? Я думаю, що наступні роботи, великі роботи, які будуть робитись, це буде відновлення фасаду з цієї сторони будинку по програмі «Віднови дім». І це стартує, коли буде тепла погода. Те, що стосується робіт, які буде робити місто, в першу чергу ліфт, завершення фасадів з іншої сторони, і ще багато всього, насправді, дрібного, яке збирається докупи. Багато там дах, жестянки. Я вже не кажу про внутрішні стіни, наприклад, сходові клітини, тому що куди вилітало скло, вони всередині всі розбиті. Тут складно сказати, коли провернеться бюрократична машина в Києві. Я так розумію, що проекти відновлення, вони або готові, або майже готові. Потім процес затвердження бюджету, тендери. Можливо, на кінець наступного року це буде закінчено, ми сподіваємося.
Які б ключові поради ви дали тим, хто в процесі відновлення або почав, або продовжує, або, не дай Боже, може зіткнутися з тим, що будинок треба відновлювати? Я думаю, що важливо розуміти, з яких джерел можна фінансувати які роботи. І розставляти пріоритети в плані того, що треба терміново, наприклад, закрити тепловий контур будинку, а що може почекати. І діяти відповідно. Також не розраховувати на те, що вам все буде зроблено кимось, що хтось прилетить і зробить вам це. Ви маєте розраховувати на те, що як мінімум частину робіт ви будете робити власним коштом. Дякую за корисні поради. Ця хрущовка в Києві була частково зруйнована внаслідок обстрілу влітку 2024 року. Російська ракета знищила один з під'їздів. Зараз триває активна фаза будівництва з нуля частини будинку. Однак шлях до відбудови був непростий. Про те, які труднощі довелося долати в процесі відновлення, поговоримо з головою правління місцевого ЖБК Тетяною Гладковою. Мабуть, перше питання виникло тимчасового житла, куди людей відселяти. Да, перший Як день це був, питання довелося вирішувати? це був шок. Тому що люди, хто по знайомим, хто по родичам. Потім у нас був штаб в 169-й школі поруч, там люди десь 3 суток ночували, бо це якраз було літо, не було учбового процесу, і людям надали житло. Але завдяки району, тоді голова району Олександр Сергійович Поповцев був, який зі мною місяць тут кожного ранку, ми з ним зустрічались і на любе питання вирішилось. Зібрали збори, і людям було сказано, що ті, у кого зовсім геть проблема з житлом, їм надали в Голосіївському районі на Максимовича 11 квартир. Оренду оплачує місто, люди платять тільки комунальні послуги, чим вони користуються. І ось з липня 2025-го тим, хто орендує, оформили компенсацію щомісячну 20 тисяч гривень на картку. Це соціальні виплати. Вони будуть виплачуватися спочатку на протязі року, а потім, поки не відбудується будинок. З якими труднощами довелося зіткнутися на початковому етапі і як ці труднощі ви вирішували? Дуже багато питань вирішував район. Я дуже вдячна. Труднощі були, що приїхали всі в день прильоту, сказали, місто буде відбудовувати, зараз ми вам зробимо експертизу, потім проєкт, все у вас буде. Значить, люди зразу сказали, ми хочемо повернутися в свої квартири, не хочемо ми ніяких компенсацій, сертифікатів, тому що у нас тут район такий спальний, у нас Сирецький гай, ми всі тут у зелені, ми всі з народження, наші батьки тут жили, ми тут все знаємо, і всі люди захотіли повернутися. Але коли через 2 місяці виступив мер і сказав, що вже зроблена технічна експертиза і вже все добре і все гаразд, а у нас тут нічого, вони навіть не заходили. Ми почали, знайшли юриста, звертались з інформаційними запитами, зверненнями. Навіть нас довели до того, що ми написали листа уповноваженому Лубенцю. І от якраз після цього листа у нас почались якісь роботи, почалось щось робитись. Зробилась експертиза, і потім пішов робитись проєкт. З мешканцями організували розголос, інакше б нічого не було. Розголос, потім всі оці запити, всі запити на публічну інформацію на мера, на КМДА, на той же департамент будівництва, щоб у нас на все були відповіді на наше питання. Ми не зупинялись не на хвилину. А інші ключові етапи на шляху відновлення, що дуже важливо? За що довелося так боротися? Боротись за терміни. Сказали, що до грудня місяця буде проєкт. Якщо ви знаєте, що він не буде до грудня місяця, то скажіть людям правду.
Тому що ми почекали до грудня, потім почекали до січня, потім почали знов звертатись, привозити сюди журналістів, привозити мас-медіа, щоб хтось нам допоміг звертатись з тими ж знову запитами. І потім сказали, ви вигризаєте, ви воюєте, ви що, не могли подзвонити і домовитись? Ну так скажіть людям правду, що у нас з проєктом не виходить отак от. Потім був тендер. Визначали, якщо відбудовує місто, то вони визначали підрядників. Щось там, перший вже люди, так, тендер, це ж місяць, значить, нам все, ще трошки почекаємо і почнуть відновлювати. Місяць, це вже лютий, це вже березень, а нічого не робиться. Ми знову давай за всі ці ниточки дьоргати, знову ми погані, чого ви не почекали, ми вам сказали, все буде. Ну так, а де ж воно буде? Почали вияснювати, через Прозоро, да, написано тендер, потім виясняється, що неправильно подали документи, чи не всі документи. Потім другий тендер, і вже в червні місяці, коли вже заїхав кран, ми вже тоді тільки заспокоїлися. На етапі розробки проєкту, підбору підрядників, оцих підготовчих робіт, ви як житлово-будівельний кооператив якось залучалися? Тобто вашу думкою цікавилися? Значить, на розробці проєкту я надавала всю документацію по будинку з проєктантам, все скидувала всю технічну документацію, що де було. От, підрядників ми не визначаємо, це визначає місто. І зараз на етапі, якщо якесь запитання, ми пишемо листа, вони нам відповідають, можна це зробити чи ні. Тобто зараз вже пішла якась комунікація. Який зараз етап відновлення? От я бачу, що коробка фактично тої частини будинку, яка знесена, вже стоїть. Що зараз робиться? Значить, коробка стоїть і вона не цегляна, як та сторона, тому що у нас з робітниками по укладанню цегли це проблеми. От вона монолітно-бетонна, залитий вже каркас. Зараз хлопці зводять стіни. А в тій частині, яка не зруйнована, що Значить, там? частина, яка не зруйнована, зроблена покрівля, бо у нас була рубероїдна поката, а зараз у нас переробили шарово. Тобто у нас людям 5-х поверхів буде набагато тепліше. Значить, в тій частині у нас 40 квартир. 40 квартир. Да, із них 10 квартир буде на є-відновлення. Тобто там тільки замінять комунікації і встановили вхідні двері. А далі, здається, будівництво, і люди подають на є-відновлення, приходить комісія і вирішує, які роботи їм потрібно робити. Це так вирішив забудовник. Інші 30 робить підрядник. Тобто соціальний ремонт, як у всіх відновлених будинках. Обої, лінолеум, газова плита, унітаз, ванна, лічильники на воду і газовий лічильник. Ви контролюєте процес відновлення? Кожен день. Кожний день? Да, і дуже вдячна за підрядника. Просто от хлопці, починаючи від робітників, прораб, головний інженер і директор, вони всі на місці. Кожного дня всі запитання, які є, вирішуються. Причому у суботу зі мною ще приїжджає мешканка, котра все життя пропрацювала в Київпроєкті. І ми ще з нею ходимо, контролюємо. Я записую питання, і в понеділок уже ми все це вирішуємо з головним інженером і з директором. Ну, зараз темпами робіт ви задоволені? Так. Щось пригальмовує процес чи ні? Трошки пригальмовує ТЦК, яке просто хватає на ходу робітників під ворітьми. І за це я вже борюсь навіть, ну не знаю, з самого початку, коли заїхав підрядник. Тому що вони бусиками заїжджають. Ну, я добиваюсь того, що дайте нам, людям заїхати в свій будинок. Бронювання працівників. Я розумію, що це, як вони кажуть, не критична структура, але я вважаю, що критична, бо скоро не буде кому відбудовувати. Які ключові поради ви б дали тим, хто зіткнувся чи може, не дай Боже, зіткнутися з отакими проблемами, коли щось прилітає в будинок і будинок потрібно відновлювати? Да, ви праві, Володимире, нехай краще цього не буде, але якщо люди
не візьмуться самостійно, якщо це якась керуюча, будинок керуючої компанії, нехай організовують ініціативну групу. Знаходьте юриста, який вам буде писати оці всі листи, інформаційні запити, звернення про надання публічної інформації. Хто буде ходити і стукати в ці всі владні кабінети, це дуже важко. Ще якісь щодо порад ключових тих, хто... Значить, яке ще було дуже таке гостре питання на початку, це документи. Тут будинок 67-го року, люди живуть давно, і у них документи на квартиру не внесені в електронний реєстр до 2013 року. І от під'їзду нема, документи були вдома. І люди кинулись встановлювати документи. І це була проблема, тому що, дякую знову району, вони організували окремого реєстратора в ЦНАПі, окрему чергу. Тобто ми приходили, казали ми Сальського 19, і нам все робилось. Да, і ще хочу додати, якщо можна, Володимире. Зараз, з самого початку я почала казати, що немає алгоритму дій при прильотах. І зараз він не розроблений. Скільки ми воюємо з волонтерами, з ГО лідерки, жінки, лідерки управління житлом, дівчата. Ми були приїжджаємо на прильоти, координуємо. Катерина Рапута, вона зараз від міста займається, вона координатор по місту по цим прильотам. І скільки ось вона збирала семінар. Записалось 37 людей, прийшло 15. Голови ОСББ, ЖБК, їм треба ходити на такі семінари, щоб мати алгоритм, вони розробили ще методичку, як діяти. Це війна. І вона не закінчується, не закінчена, і скільки ще буде невідомо, і як це все буде. Тому... Дякую, сподіваюся, що ці ваші поради і ваш досвід стане в нагоді тим, хто з тих чи інших причин тільки починає цей суперскладний процес відновлення будинку.